Чоловік забив до смерті свою дружину. Подружжя розпивало спиртні напої. Чоловіку не сподобалося, що дружина випила забагато. Потім між ними виникла сварка, і чоловік вирішив конфлікт з тусанами. Вранці жінка не прокинулась, а її кривдник втік у невідомому напрямку. Впродовж 2 місяців злочинець переховувався. А 31 жовтня правоохоронці затримали чоловіка в селищі Мирне. Поругалися ми. Поругалися. Вона була п'яна дуже. Я її хотіла оманити. Ну, так вийшло. Подія була кваліфікована за частиною 2 статті 121 за вчинення вказаного кримінального порушення. Покарання передбачено від 7 до 10 років позбавлення волі.